Це навчально-виховний комплекс «Сучасник». Тут навчається 975 дітей. Сьогодні 176 учнів до школи не прийшли, вони на дистанційному навчанні. Це урок англійської мови у 2-му Б-класі. Тут 14 учнів. О 1-й годині дня термометр у класі показує 21 градус тепла. Тепло і комфортно. Про відключення теплопостачання у школі дізналися о 12-й годині, говорить директор. Для нашої школи це не є угроза, тому що школа буде зберігати тепло на протязі доби. На даному етапі батареї вже похолоділи, але у класах 20-21-22 градуси. Тому в даному вигляді можна продовжувати заняття. У нас закінчується навчальний процес у початковій школі. І в старшій школі закінчуються заняття останні. Батьків попереджувати нема що, обіди готові. Напроти школи на студентському бульварі 11 знаходиться ця п'ятиповерхівка. Цей будинок – один з 85, який залишився без тепла. Аварія ж видна яка-то. Поки не остила, але якщо до вечора постоїть, то буде холодно. На кухні, так, я відчула таке холодно, єлі теплі були. Я думала, може, завоздушена, тому що буває, коли включають тільки отоплення, і поки прогріється, тому буває таке, не звернула увагу. А холодна батарея? Холодна батарея. Поки ще тепло, я ще не вивітрилася. О 14-й годині місце розриття на вулиці Енергетиків має такий вигляд. Тут дорожні знаки, які попереджають про дорожні роботи, і аварійна стрічка. Працівників немає. Чому, пояснює директор. Поки не зійде весь повністю теплоносій, і там присутність працівників не обов'язкова, оскільки вона попадає в ливневу каналізацію, і воно не спричиняє ніяких там незручностей або не передбачає постійне перебування там працівника. Додає, пошкоджена ось ця труба діаметром 80 сантиметрів. Десь на протязі 5-6 годин буде сходити теплоносій через дренажні системи. Потім буде відкрито трубопровід, заварене місце руйнування його. На жаль, як завжди в таких випадках часто буває, саме в нижній частині трубопроводу, в самій недоступному місці. Ми перекрили споживачів міста, які живляться від цього трубопроводу. Це так звана перша черга подаючого трубопроводу магістрального, яка живить верхню частину міста від стадіону, вулиця Гагаріна, проспект Студентський і далі до вулиці Маланюка. За словами Олександра Чельника, ремонтні роботи триватимуть до 10-ї вечора. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.